Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо. Сьогодні 4 вересня. На нашому студійному 17.21 ми розпочинаємо програму «Радіо День». В студії Галина Івашова, за операторським пультом Любов Таран. Нас можна слухати на 92 FM в обласному центрі та 105.9 у місті Первомайськ. Також ви можете дивитися нас на телеканалі UA Миколаїв і згодом переглянути запис програми на нашому офіційному сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Як завжди, ми працюємо наживо, телефон студії 769240, код міста 0512. Отже, набирайте і приєднуйтесь до нашої розмови. У Миколаєві 7 вересня посилили карантинні заходи, оскільки місто віднесено до жовтої зони і під небезпеки щодо коронавірусу. А у суботу 12 вересня Миколаєву 231 рік. Через карантин цьогорічне свято буде дещо іншим, що заплановане на цей день, від яких заходів довелося відмовитися, які проведуть онлайн, а які будуть на відкритому просторі. Із отриманням карантинних норм процітиметься у нашій програмі «Радіо День». Гостя студії – начальниця відділу культурно-мистецької роботи Миколаївської міської ради Наталія Заборовська. Пані Наталію, вітаю вас, доброго вечора. Доброго вечора. На прямому зв'язку зі студією буде головна режисерка міського палацу культури «Молодіжна» Надія Сербул і коментар керівниці художньої Кульбакинського будинку культури Марини Звєстової. Отже, пані Наталія, вітаю студію Українського радіо Миколаїв. Говоримо з вами сьогодні, яким буде цьогорічний день міста в умовах адаптивного карантину? Ну, звичайно, якщо ми говоримо про день міста в умовах адаптивного карантину, то, мабуть, слід очікувати, що такий день міста буде не дуже звичайним, або не таким, як ми звикли його бачити, з масовими заходами, з гуляннями на площі, по нашій багатовідомій на вулиці, Соборній і в усіх мікрорайонах міста. Слід зазначити, що цього року з пересторогою починали готуватися до Дня міста, адже відчували, що ситуація може змінитись будь-якого моменту, але все одно плани і мрії будували, як то кажуть, і готувалися. І от саме 31 вересня нам надіслано було протокол позачергового засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, яка своїм рішенням заборонила проведення масових заходів. Тому спочатку, звичайно, був такий, знаєте, розпач, як то кажуть, але потім сконцентрувалися і вирішили, що все одно День міста не можна не відсвяткувати, тому що День міста для багатьох містян – це вже, скажімо так, як власний день народження, який хочеться запам'ятати, відмітити, привітати. Скажу, що серед запланованих заходів, які до заборони планувалися, так, і від яких все ж таки відмовилися, так, заходів святкових. Це була і концертна програма велика у Каштановому сквері. Це і концертні програми у районах міста. Також планувався вечірній концерт, звичайно. Вечірні концерти з зірками української ну, естради, як завжди традиційно відбувалось так. Але цього року ще планували розмістити три великі екрани у районах міста, у Корабельному, Заводському, Інгульському, для того, щоб відбувалась трансляція вечірнього концерту. Таким чином планували, що не всі люди підуть на площу, і не буде великого скупчення, і більша аудиторія побачить живий концерт і насолодиться відповідним. От три екрани планували розмістити. Планували, так. Це таке вперше цього року, чи раніше? Цього року це вперше. Ми завжди, знаєте, приходимо до цієї ідеї, що треба якось, не всі люди можуть доїхати, хтось не може там з якихось відповідних причин, але ну, не може бути безпосередньо у місці, де відбувається концертна програма, а побачити її хотілося би. Її, звичайно, можна було би побачити і по телебаченню, але цікаво бути на вулиці, знаєте, разом з тими, хто теж святкує День міста, і відчувається атмосфера, настрій святковий. Але умови нам не дозволили цього зробити, і також нам довелось відмовитись від святкового фейерверку.
Тобто відмовились ми від загальноміських заходів масових, які передбачають скупчення людей велике. Залишили тільки немасові заходи, під час яких можливо контролювати дистанцію між людьми. Ну, відповідно, заходи більшість будуть відбуватися в приміщеннях закладів культури. Ну і якщо можна, будемо розказувати вже більш детально про ті заходи, які залишили на... І все ж таки, що лишили, да, для миколаївців? Да, що залишили? Буде, чим? Що якими ось такими знаковими заходами, може не дуже масовими, але знаковими, можна відмітити цього року день народження міста? Що це? Отже, цього року залишили ми... Так, як ми вже ви зазначили, що 12 вересня у нас відбувається День міста, святкуємо ми його. Так. О 10-й ми будемо відкривати наш День міста з розгортанням прапора Миколаєва на території городища Дикий сад. Угу. Як і традиційно, скажімо так, ось таке відкриття Дня міста, урочисте, святкове, зазвичай масове, у нас завжди доручається виконувати нашому, скажімо так, провідному палацу культури молодіжний. Ага, так. У них найбільша кількість творчих колективів, вони, керівники їх дуже креативні, фантазійні, скажімо так. Якщо дивитися на дні міста минулих років, то всі, мабуть, містяни пам'ятають дуже масові, скажімо так, флешмоби, коли на Адміральській яскравих костюмах, дуже велика кількість дітей виконують рухи подібні, скажімо так, виконують танці. Запрошують відповідних і Варварівську школу кіно, де дівчата гарно на конях проїжджають. Це було коли? Це було минулого року, здається. Така програма насичена, яскрава була. Насичена, яскрава. Вони використовують піротехніку, кольорові дими, костюми в них дуже красиві, саме у колективі молодіжного. Цього року теж не відходимо, скажімо так, від традиції. І саме от відкриття Дня міста теж ми доручили Палацу культури молодіжний. Угу. Ну, ще представлять, почуємо трохи згодом. Так. Пані Надія буде на зв'язку зі студією. Зрозуміло. Хочу сказати, що прапор Миколаєва, ми його називаємо великим прапором, він має розміри 6 метрів на 9 метрів. Тобто великий прапор, і якщо швидше за все буде здійснювати зйомка з висоти пташиного польоту, і тоді можна буде побачити дуже гарну картинку, скажімо так, коли цей прапор розгорнуть. І пані, я вже Надія, де вже є. Алло. Да, здравствуйте. Алло, доброго дня, пані Надія. Здравствуйте. Сьогодні ми з пані Наталією Заборовською говоримо, власне, про ті заходи, які будуть в День міста 12 вересня, від чого довелося відмовитися, що залишили. Тут пані Наталя згадала про те, що відкриття буде у городищі Дикий сад. І доручили це вам, як одному з провідних палаців культури Миколаєва. Пані Надія, що ви ще представляєте? Будь ласка, розкажіть нам, що це буде, що можуть побачити миколаївці. Да, еще раз здравствуйте. Да, 12 сентября в субботу в 10:00 на территории древнего городища Дикий сад состоится торжественное открытие Дня города. Это уже по традиции, которой 10 лет городской дворец культуры молодежный, вот при поддержке и инициативе управления культурой городского берет на себя это ответственное мероприятие. Вот. В этом году написание сценария даже курирует историк Кирилл Горбенко, потому что темой открытия является история возникновения разных цивилизаций, поселений на территории нашего города, которая насчитывает более 3000 лет. Вот. И в постановке будут представлены древние люди, кимерии, греки, варяги, которые посещали наши земли. Это все будет с переходом в современность. Вот задействованы все коллективы дворца молодежные. Включена хореография, театрализация. Будут элементы сабельного боя, когда будут представлены викинги. Все это все очень динамично, будет зрелищно. Но самое главное, что как режиссер и организатор, я понимаю, что сейчас очень надо, чтобы были учтены все
требования безопасности при карантине, поэтому мы очень к этому подходим ответственно. Ну, как уже сказали, по завершению действия будет развернут большой флаг Николаева, и мэр вместе с почетными гостями официально объявит старт праздника. Конечно, локация Дикого сада на открытии это очень необычно, есть специфика в этом, как для режиссера, для меня. Но мне кажется, это добавит такого колорита и атмосферы, которой не было еще никогда. Вот таким будет начало мероприятия ко Дню города. Пані Надія, а специфіка в чому? Як пазля, як фахівця, як ви почували працювати саме на цій локації? Ну, по крайней мере, даже та то, что другое покрытие, то, что дети будут как бы лавировать даже между местом, там же раскопки проходят, ну, так, поэтому вся эта театрализация будет смешана со всем вот этой атмосферой. Мне кажется, это такой колорит даст, что будет очень интересно. Есть даже возможность там на горке на это все посмотреть. Мы даже обратили на это внимание, что даже как амфитеатр такой на будущее, мне кажется, Дикий сад нельзя упускать от таких возможностей показывать какие-то такие большие постановки. Дякуємо, пані Надії, що були на зв'язку із нами. Вам успіхів і до зв'язку. Щасливо, до побачення. Це була головна режисерка Палацу культури молодіжна Надія Сербол. Дивіться, каже, що це було досить незвичайно, так? Чому обрали саме цю локацію, Дикий сад, як для режисерки, каже, для мене було незвичайне таке місце, і треба було, власне, працювати. Навіть людина, яка опікується цими архіврозкопками, Кирил Гарбенко, також допомагав у цьому. Ну, я так думаю, що звикли працювати на відкритій місцевості, на рівній поверхні, яка не заважає вільним рухам, ну там танцям, відповідним піруетам. А от ця територія вибрана, знаєте, як найдревніше поселення. Ну, звичайно, так. Так. І умови його, звичайно, є деяка площадка, майданчик, який рівний. Відповідно рівний або якось порівняно рівний, а є і місця розкопок. Ну, дивіться, люди, професіонали, я думаю, вони знайдуть вихід із ситуації і відповідним чином все буде враховано і захід пройде. Ну, захід таки буде, це таким святковою, атмосфера буде забезпечена. Так, так. Пані Наталі, говоримо далі з вами, що ще залишили? Що ще залишили? Заходи будуть? Уже теж традиційно. До Дня міста дитяча художня школа міста Миколаєва готує арт-об'єкт «Фотозону». Цього року відбудеться презентація арт-проекту «Фотозони. Сонячна пектораль Скіфії» на Соборній площі від дитячої художньої школи. Сонячна пектораль Скіфії – це, скажімо так, своєрідний дарунок городянам і нашому рідному місту. Це вшанування загадкової скіфської цивілізації і любов до історії нашої країни взагалі. Дитяча художня школа вперше, скажімо так, звернулася до історичних артефактів в роботі над фотозонами. Цього року. Так, цього вони року. Взагалі є також активними учасниками вони Днів міста. Вони активні учасники і Дня міста, і Масляної, і відповідного Дня Європи. Так. Вони у нас дуже творчі, креативні, талановиті, а вони завжди допомагають прикрашати, скажімо так, територію, де буде відбуватися захід. І роблять, якщо ви пам'ятаєте, у нас був і корабель щастя, і дуже ажурні фігури. Три гарні такі граціозні жіночки були в капелюхах у нас. Тобто завжди, от не в маленькому форматі, а в великому форматі, щоб показати красу, не розглядати під мікроскоп там ажурні всі ці справи, а от підійти і побачити працю людей, талановитих людей, які дарують свою творчість містянам. А автор і виконавець копії пектораля – викладач дитячої художньої школи, талановитий скульптор Акхахова Наталія. Створена нею модель пектораля в діаметрі 2,5 метри і максимально наближена до натурального образу сценічної знахідки. Спочатку пектораль була виліплена з художнього скульптурного пластиліну, а потім зняті з неї форми вилили з гіпсу. І от ця гіпсова модель пектораля
тепер зафарбовується акриловою фарбою золотого кольору. Та це можна буде люди побачити. Так, це на соборні так. Буде ця фотозона розташована. От я ж хочу якраз сказати, що мешканці міста можуть познайомитися з новим арт-об'єктом, прийшовши на Соборну площу 12 і 13 вересня, сфотографуватися з новим арт-об'єктом. Поруч з ним, з цим арт-об'єктом, буде розміщено стенд інформаційний, що це, ким виготовлено, взагалі, з чого зроблена копія, що взагалі для нас значить саме цей, скажімо, ця пектораль. І розміщена вона буде саме перед центральним входом в міськвиконком, але на площі Соборній, не на сходинках, як хтось може подумати, а на Соборній площі. Якщо прийти в світлий день, у світлу пору дня, скажімо так, то передбачається ясна погода і дуже гарно буде виглядати ця пектораль, тому що золоті фарби, а ще сонечко їх підсвітить, вони будуть дуже гарно дивитися, і на цьому фоні можна буде сфотографуватись і таким чином запам'ятати саме 231-й день народження нашого міста. Отже, 12 і 13 вересня приходьте, будь ласка, фотографуйтесь самі, сім'єю, з родиною, і, думаю, буде гарна згадка на пам'ять. Саме в цей час об 11:20, може, 11:30, розпочне свою роботу святкове радіо, яке ми назвали «Соборна площа». Що це буде? Святкове радіо буде працювати з ведучими, також будуть лунати пісні у записі про рідне місто. Ведучі будуть розповідати цікаві факти про місто і пісні лунатимуть про місто, і в цей день до імпровізованої студії радіо завітають і міський голова з привітаннями, і відомі люди, які розкажуть також про цікаві факти з життя міста. Отже, радіо буде працювати з 11:30 до 22:00. Далі у нас о 12:00 відбудеться урочиста церемонія в рамках щорічного традиційного свята «День народження міста, день народження моєї сім'ї». Також традиційний. Для міста Захід. Цей день в Миколаївському міському палаці культури та урочистих подій, всі його знають як ЗАГС, так, відбудеться урочиста церемонія укладання шлюбу молодят, а також відбудеться обряд проведення золотого весілля. Так, тобто для молодят обряд у нас, як то кажуть, уже звичайна справа, так? А от золоте весілля кожного року знаходять пару, яка вже прожила разом 50 років, і відповідно проводять обряд золотого весілля з побажаннями, з врученням подарунків і так далі. Потім слід зазначити, що о 13-й годині в науково-педагогічній бібліотеці відбудеться концерт автора-виконавця, заслуженого артиста України Олександра Сичова. Мабуть, більшість городян знають його творчість. І відбудеться музично-поетичний нарис «Степів південних, сонячний мій леве». О 14-й годині в дитячому містечку Казка можна буде побачити церемонію нагородження переможців міського огляду конкурсу «Читців. Нас єднає Тарасове слово». Скажімо так, автором цього конкурсу, міського огляду конкурсу, є Кульбакинський будинок культури. Свій конкурс «Нас єднає Тарасове слово», ну, сама назва, мабуть, говорить про те, що конкурс відбувся іще в березні місяці. Він проходив в онлайн-форматі, надсилали діти свої виконання віршів Шевченка, і компетентне журі переглядало записи і відповідним чином обирало переможців. 12 вересня відбудеться нагородження ось цих переможців. І запрошуємо всіх до дитячого містечка Казка. І скільки ви згадали про Кульбакинський будинок культури. І тут про те, можна, що захід у них відбувався в онлайн-форматі. Можна побачити, так, на сайті міськради є також, да, і розповідь про те, які будуть заходи. Тут так. Можемо побачити, що в них
в онлайн-форматі відбуватимуться заходи. Які заходи, що це буде, послухаємо у коментарі керівниці художньої Кульбакинського будинку культури Марини Звіздову. Зараз прошу моїх колег дати коментар, послухаємо, потім нашу програму продовжимо. До Дня міста наш Кульбакинський будинок культури планував декілька заходів. Ну, по-перше, це буде концерт. Ми його назвали концерт онлайн. Але це буде, звичайно, не пряма трансляція. Ми ще не вміємо таке робити. Ми просто знімаємо наші найкращі номери художньої самодіяльності всіх наших колективів, монтуємо цей ролик і будемо викладати в свою групу «Кульбакинський будинок культури», яка є в Фейсбуці. І всі наші глядачі, всі наші поклонники, які завжди приходять до нас на концерти, зможуть побачити. І взагалі всі кульбачани, і також всі бажаючі жителі нашого міста. Це буде концерт не тільки про Миколаїв, але там будуть розповідати вірші про Миколаїв, і всі найкращі наші номери зможуть побачити глядачі. А ще ми пропонуємо подивитися виставку. В нас до Дня міста відкрилась виставка. Виставка творчих робіт наших жителів Кульбакіна. Тут представлені декілька технік. І вишивка хрестом, і вишивка бісером, і іграшки в'язані в техніці інгурумі, і роботи в паперовій скульптурі, і скульптурний. І ми будемо робити таку велику презентацію, щоб ті, хто не змог прийти до нас на виставку, своїми ногами подивитися, щоб вони подивилися її хоча б у Фейсбуці, знову ж таки в нашій групі. А також буде в нас ще віртуальний квест. Квест про вулиці і найкращі, найцікавіші міста нашого рідного міста. Ми даємо ссылку і через телефон або через комп'ютер, через інтернет всі бажаючі зможуть пройтись, погулятися таким віртуальним шляхом вулицями нашого міста, познайомитись, відповісти на питання, і хто набере найбільшу кількість балів, той отримає навіть приз в кінці нашого квесту. Там все буде написано, роз'яснено, всі бажаючі зможуть це зробити. Це був коментар керівниці художньої Кульбакинського будинку культури Марини Звіздової. Тобто могли почути, да, що крім цих двох заявлених онлайн заходів, ще вигадали виставку, і ще вирішили зробити ще один, так, що вже було цікаво, щоб могли подивитися онлайн в групі культури у Фейсбук. Так, от саме заходи в онлайн форматі, ну, звичайно, знаєте, життя вимагає відповідно змінюватись, навчатися чомусь новому. І от починаючи з березня місяця, усі наші палаци і будинки культури теж перейшли на онлайн-заходи. Вони записували і до Дня звільнення Миколаєва, і до Дня перемоги. Бібліотека також робила Кропивницької, пам'ятаю. Так, от тільки я хотіла сказати, що будинки і палаци культури, як до всіх інших заходів, так і до Дня міста, теж планують проводити концертні програми і ось так ділитися ними в соціальних мережах, тим самим показуючи, що свято все ж таки відбувається. Нехай воно локально, невеликими групами. Інші формати, інші тепер так, але всі святкують. Не залишаються осторонь і заклади бібліотеки міста. Так. А вони також проводять заходи і безпосередньо у приміщеннях бібліотеки з дотриманням карантинних вимог, звичайно. Це у них і дні бібліотеки, і літературно-краєзнавчі асорті, і літературно-музична вітальня. Тобто форми роботи у них дуже різні, але всі так. Вони будуть направлені на те, щоб розповісти якомога більше про наше місто, привітати його з днем народження, і відповідно проводять вони також і онлайн в форматі теж заходи, і перегляди літератури про рідне місто, і, відповідно, інші заходи. Побачити, що заходи деякі відбуватимуться вже й після 12 вересня, так? Ну, звичайно, хтось встигне саме 12 вересня в цей день, а хтось хоче, скажімо так, ще насолодитися. Ще далі продовжити, продовжити святкування. Тут також можна побачити, що деякі почали вже заходи святкові
транслювати, робити вже до дня міста, спочатку місяця. Спочатку місяця, це, мабуть, наш Палац культури «Корабельний», який теж проводив конкурс, онлайн-конкурс, тому вони мали заздалегідь розпочати його. Фотовиставка вулицями Старого Миколая. Так. Мали розпочати його заздалегідь, щоб мати змогу якраз відібрати переможців і потім зробити колаж із переможців, з фотографій переможців, які приймали участь, і для того, щоб потім всі вже побачили, яку красу бачать наші містяни своїми очима. Ну, так, щодо бібліотек, тут і краєзнавчий круїз, літературні скарби Миколаївщини, і тут і про рідне місто з любов'ю, дуже-дуже багато таких промовистих назв, що саме до дня народження міста, от ви згадали про бібліотеки. Так. Які роблять також дуже велику роботу проводять. Велику роботу. Тут дивлюся, ще буде і, верніше, презентація нотної збірки творів клубу композиторів «Атлібітум», також дуже відоме, в Миколаєві таке об'єднання композиторське. Вони колись нас були на ефірах, представляли свою творчість. І також вони зробили ось таку творчу добірку до дня народження Миколаєва. Пані Наталі, я дякую, що ви сьогодні були в нашій студії. Дякую вам за розповідь. Глядачам, слухачам дякуємо, що слухали. Отже, з того, що представили, обирайте заходи, відвідуйте, але не забувайте про заходи безпеки. Дякуємо, що дивилися і слухали. До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».